Канада долучилася до вшанування пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Біля канадського парламенту небайдужі провели мітинг. Узявши в руки жовті папірці, люди сформували золоту тамгу – національний символ кримсько-татарського народу. В акції участь взяли посли України і Туреччини, також уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джеміла. Кримсько-татарський народ всецело не воспринял оккупацию, требует освобождения Крыма от оккупанта и восстановления территориальной целостности Украины. Должна быть мобилизация всей демократической общественности всего мира для того, чтобы вынудить оккупантов покинуть нашу территорию. У Канаді Мустафа Джемілев веде перемови в питаннях Криму. Нагадаю, Канада жорстко засуджує анексію півострова і російську агресію в Україні.